Всіх вітаю. І, чесно кажучи, дуже велика честь бути на сцені, щоб розповісти про те, що ми разом всією командою, компанією зробили. Тому що ти іноді так занурюєшся, щось робиш, є бачення, ти робиш крок перший, другий, потім ти не розумієш, перестаєш рахувати це. І потім так озираєшся, думаєш, офігеть. І ось ми пропрацювали 9 місяців, 3 квартали. Ми в компанії, ми мешкаємо такими циклами у кварталах. Ми пропрацювали 3 квартали. І той самий момент, коли дуже гарно взяти і озирнутися. Давайте подивимося, що ми зробили, тому що тут точно є чим гордитися. І я хотів би у деталях провести всіх вас, як ми це робили. Тому що Нова Пошта, яка має величезну групу компаній, яка має величезний досвід і в тому числі на міжнародних ринках, ми зрозуміли, що ми точно знали менше, ніж ми очікували. Тому з точки зору розвитку, з точки зору того дійства в Європі, це точно ми стали певними експертами і з задоволенням вам розкажу, де були помилки і що крутого, класного ми зробили. Де зараз є Нова Пошта в Європі? Ми стартували 4-го кварталу минулого року з жовтня, але до того, ще 14-го, ми мали бізнес в Молдові. Тому, коли ми кажемо про Європу, ми завжди озираємось на 14-й рік. Кажучи про війну, то багато ми про це кажемо, ми про це розповідаємо, що власне Нова Пошта є таким компанією, що забезпечує логістику всієї країни. Це важливість для волонтерів, для армії зараз. І той рівень довіри, який ми маємо від клієнта, він нас також вимушує відчувати відповідальність. І коли з початком війни велика кількість українців вимушена поїхала за терени країни, то наш клієнт поїхав. То не тільки співгромадяни, то й наш клієнт. Тому то було природне відчуття піти за нашим клієнтом. І той перелік країн, що зараз ось ви бачите за мною, він, власне, і вийшов з розумінням, а де наш клієнт, де наш українець, де він зараз тимчасово залишився. І ми, власне, спланували наш підхід так, щоб йти від країни до країни, фокусуючись на українцях, для того, щоб зв'язати їх з нашою батьківщиною. Тому та послідовність країн, вона, власне, і відтворює розуміння кількості, де були українці, для того, щоб надати той сервіс, за яким вони там почали вже скучати. І наразі, пройшовши шлях у 9 місяців, ми маємо 5 працюючих країн, нових 5 працюючих країн, окрім Молдови, і 40 відділень. Ми починали з Польщі. То був дійсно рекорд. Якщо так, знаєте, згадувати емоції того періоду, то 17 відділень за квартал, то було, чесно кажучи, занадто, але ми це змогли. І то відчуття 17 відкритих відділень нових в Україні, у Польщі, воно також, чесно кажучи, з нами зіграло такий злий жарт, тому що воно дало відчуття, що це досить легко. І коли ми пішли далі по країнах, то, ну, власне, це відчуття нас догнало. То була Польща першою, зараз там відкрите і працюють 33 відділення. Потім була Литва, Литва була у березні, там зараз 2 відділення. І потім був ще один такий піковий емоційний момент, то є другий квартал цього року, коли за один квартал, за три місяці, ну, власне кажучи, за один місяць ці події відбулися у нас. У червні ми запустили 3 країни. Це Чехія, це Румунія і це Німеччина. І ці дві події, вони дуже важливі з точки зору нашого зростання, тому що вони нам, взагалі, весь цей шлях, він дав настільки багато розуміння, як багато ми ще не знаємо. Відносно клієнтів, от, чесно, повертаючись на рік тому, пам'ятаєте, коли велика хвиля, велика кількість мільйонів українців поїхали за кордон, і ми так багато у соцмережах відчували, і що ми читали? Ми читали, слухайте, там в Україні з лікарями то все нормально було. В Україні з кавою все нормально по якості. Да? Там я можу записатися до лікаря в Україні і в цей же день потрапити і отримати гарний сервіс за нормальні кошти. І ви знаєте, у той час ми почали отримати в компанії
такі заклики, слухайте, а що тут з сервісом? Що тут з сервісом з точки зору доставки України? Тому що той наш клієнт, хто поїхав тоді, він же їхав з чим? Він їхав з розумінням великої мережі поштоматів, великим розумінням відділення, він їхав зі швидкістю. Я вам скажу, що в Україні наша ціль, і так, як ми працюємо, це 99% посилок доставлені своєчасно. Коли ми почали заходити вже у співпрацю з партнерами, ми побачили, що максимум, що наші партнери, конкуренти нам кажуть, це 95%, а насправді це ще нижче. Тобто ми, українці, знаходячись там, ми сумували за те, що за тим, що ми втратили тут, в Україні, з точки зору послуг. І Нова Пошта, яка так природньо асоціюється з логістикою, з посилкою, з доставкою, вона призвела до того, до розуміння клієнтів, вони від нас вимагали, а де Нова Пошта, де той сервіс, де той некомфорт, де той сервіс, до якого ми звикли. І, власне, це для нас було одним зі стимулів, що нас підштовхнув до того, щоб швидше виходити. І, власне, ми про це почали думати у квітні, коли стабілізувався бізнес в Україні. Ми зробили багато для саме, власне, стабілізації і звернули увагу, про що кажуть соцмережі, про що наші клієнти кажуть. І вони казали, а де той сервіс, до якого ми звикли в Україні. І вже пізніше, щоб, вже маючи власний досвід, подорожуючи по цих країнах, де ми відкривали, я можу порівняти той сервіс. Ми звикли в Новій Пошті в Україні до додатку, де ти бачиш, як рухається твоя посилка. Ти можеш зручно підійти до поштомата, відкрити. Кур'єр може тобі подзвонити і запитати, де ти, щоб було зручніше. То в Європі в цілому не так. В Європі ключовий спосіб комунікації – то імейл. Якщо не буде імейла, то твою посилку можуть навіть не взяти до відправки. Якщо кур'єр тієї ж польських компаній, чеських, він буде їхати, намагатися тобі ту посилку доставити, то він під'їде до дверей, він тобі подзвонить. Якщо тебе немає, він забере посилку, поїде назад. І у нього буде ще одна, він буде ще раз намагатися це зробити, а третій раз вже буде за додаткові кошти. Тобто два рази це безкоштовно. І тут твоя проблема, якщо тебе не було на місці. Тебе, можливо, повідомлять по факту, по імейлу, скажуть, ми намагалися, але вас не було на місці. Якщо клієнт захоче отримати повідомлення, що, або дізнатися телефон, номер телефона кур'єра, то це додаткова послуга. То з точки зору процесів, то це круто, мабуть, для компанії, що доставляє. Але з точки зору клієнтського досвіду, то ти жах. І, ну, власне, це і генерувало від наших співгромадян те відчуття, що вони щось втратили з точки зору і доставки. Тому, і це, що цікаво, що це при тому, що ринки в цілому перенасичені конкуренцією. В одній тільки Польщі понад 100 компаній, що займаються логістикою. 100 компаній. І вони вважають, що достатньо того рівня сервісу, що я зараз описую для вас. При цьому, порівнюючи взагалі Україну і ті 5 країн, де ми вже маємо свій власний досвід, я скажу, що в Україні відбувається все швидко. Ви навіть не уявляєте швидше, ніж там. Ми іноді настільки звикаємо до швидкості, до дії тієї ж, і думаємо, ну класно, да? Як ми жили раніше без цього, але то жах, що відбувається там. То просто жах. Я вам трішки пізніше наведу приклад, як ми проходили нашу власну еволюцію по створенню компанії, але, наприклад, юридичні практики, то така бюрократія. Я вам скажу, відкрити компанію і мати власний банківський рахунок в Україні, то у рази швидше і комфортніше, ніж там. То коли ви наступного разу прийдете за послугою кудись, згадайте про це. Це, мабуть, чесно кажучи, власне, війна нам дала можливість широко відкрити ці брами, ворота, щоб подивитися, а як там. Тому що ми досить часто жили з міфами, що там значно краще. То повірте, принаймні можу чесно сказати, що по логістиці ні, то не так. А відносно нас з вами, відносно споживачів, то закони Європи з точки GDPR, з точки зору політик по захисту персональних даних, то каторга. Я вам скажу, що ми
щоб зробити той чи інший крок, настільки зараз вкладаємо в юридичні аспекти, щоб завчасно зрозуміти, що ми зробимо і які то будемо наслідки. Наприклад, чи у нас є можливість на лейблі, на коробці писати номер телефона клієнта. То не так все просто. Але відносно людей. Наші всі відділення, що ми відкриваємо, це зазвичай українці. Ви знаєте, ті часи, що зараз ми разом переживаємо, вони і погані, вони жахливі, але при цьому, як ми всі тут сьогодні кажемо, вони дають можливості. Так ось, наші перші співробітники завжди і клієнти – це українці. І, чесно кажучи, дуже круто, що там в цілому ми відчуваємо себе комфортно з точки зору, що наші перші співробітники – це українці. І це формується, і це показує різність культур. Тому що, коли ми кажемо про швидкість реакції, що є догмою для нової пошти, це одна з наших базисів, це з фундаментів для компанії, культури компанії, це швидкість, то коли ви спілкуєтесь з поляком, наприклад, шукаючи відділення або обговорюючи той чи інший контракт, він тобі зазвичай може сказати: добре, я завтра подивлюся. Це якщо не п'ятниця. Якщо п'ятниця, то в понеділок. То дуже гарно, що ти в п'ятницю домовишся, що хоча б він до 15, до 14 може попрацювати. Але зазвичай то понеділок. І ми точно для себе визначили, що те, що робимо ми в Україні з точки зору швидкості, особливо в новій пошті, то зашвидше, ніж, по-перше, це було наше перше знайомство – поляки. Але коли ми поїхали західніше в Німеччину, то поляки зашвидше, ніж німці. То така дивна різниця культур з точки зору, століть, що країни переживали, що у них вироблювалося той чи інший підхід, що дійсно ось зараз ми працюємо над розширенням у Німеччині, то це тижні, щоб знайти локацію, щоб знайти вихід через ріелтора і подивитися, тому що всі зайняті, тому що не поспішають. І як на мене, це для України то величезна конкурентна перевага. Ми швидко вчимося, ми швидко приймаємо рішення і ми реагуємо. І це, до речі, дуже круто відрізняє нову пошту там. Ми коли почали контрактуватися з партнерами по доставці, тому що ми відкриваємо одне відділення, друге, третє, але ми хочемо надати сервіс, що покриє всю країну, то ми вимушені йти до партнерства. DPD, GLS та інші, то ми спочатку шукали, контрактувалися, інтегрувалися, але потім ми, побачивши, як вони працюють, ми сказали нам самим: тихіше, давайте розвивати власну адреску і поменше видавати наших секретів. Давайте ми не будемо втрачати нашу конкурентну перевагу. Ми швидкі, повірте. Українці, особливо зараз, в цей момент після війни, ми стали ще швидше, ніж були. То настільки швидше, що європейці, як на мене, за нами не встигають. Особисто моє враження, що коли ми пішли до Європи, то Європейський Союз, він здавався таким монолітним. Він з України казав, здавався, що це все типово, однозначно, все рівно. Коли ми зазирнули в митне законодавство, ми зрозуміли, що в Європі, незважаючи на те, що існує єдина регуляція трактування митних правил, кожна країна за собою залишає право по-іншому, по-різному це трактувати. Особливо, що стосується продукту C2C. Я нагадаю, що ми пішли за українцями, а це історія не про бізнес, це не можливість, коли ти з маркетплейсу відправляєш посилку до фізичної особи. Це C2C, коли українець з України відправляє речі у використанні до свого родича в Польщі. Це історія про це, те, що називається C2C. Так ось, це взагалі нетипово для локальних митниць, тому що це канал для поштових національних операторів. То ми штовхнулися з тим, що кожна країна по-різному трактує європейську регуляцію і каже: ми це можемо розмитнити, це ні. Але взагалі ми прийшли до розуміння, що цей вид товарів, C2C, він, на відміну від B2C, він потребує наявності митних постів в кожній країні. І це для нас призвело до додаткових витрат з точки зору пошуку. Розуміємо і чули, що з початком війни рівень планування, він так зменшується. І
наш досвід і експертиза з точки зору міжнародної експансії, він сказав, що особливо там, де ти новачок, де ти тільки починаєш здобувати досвід, головне не тільки і навіть не стільки спланувати ці кроки, не тільки і не стільки спланувати свою стратегію, а бути відкритим до коригувань і до швидкої реакції. Тому, якщо ви плануєте до Європи або до нового ринку, то просто як аксіома, що щоб ви не планували, зазвичай будуть ситуації, які ви, скоріше за всього, не очікували. Головне тут інше. Головне бути відкритим і швидко реагувати. І особлива історія у нас з юристами, те, що ми всі в Україні звикли відносно, що в цілому відкрити бізнес, отримати банківський рахунок, то займає декілька тижнів. І коли ми почали розмірковувати про відкриття нових бізнесів там, то з чого починається, окрім стратегії? Це, власне, а що там з юрособою? То від початкового стадії, коли ми відкриємо юрособу, до забезпечення того, що ця юрособа буде дієздатною в Європі, проходить місяці. Ми навіть всередині в компанії прийшли до терміна забезпечити повну дієздатність юрособи. Тому що, щоб в Польщі, в Чехії, в іншій країні ми почали офіційно, легально працювати, то виявилось, що недостатньо відкрити юрособу, недостатньо отримати банківський рахунок за 3 місяці. 3 місяці в Німеччині в мережевому банку відкривають банківський рахунок. 3 місяці. Тут день-два до тижня в Україні, там 3 місяці. Знову ця історія про захід. Чим західніше, чим довше. Це отримати торгівельну ліцензію, поштові відповідні регуляції, це податкове ПДВ. І тому, коли ми кажемо, що в Україні є бюрократія, і це все довго, то порівняйте. В Литві увесь процес забезпечення повної дієздатності юрособи, він зайняв 3 місяці. В Німеччині 6 місяців. 6 місяців. В Україні це займає декілька тижнів. Це ще один приклад. Тому, коли ми кажемо, відкрили країну, запустили перше відділення, ми вже розуміємо, це вершина айсбергу, це просто подія, але під нею, під цією подією є труд багатьох десятків людей і головне – підготовка, то юрособа в Європі, то непросто. Особливо, коли ви будете планувати по франчайзі роботу, по взаємодію, по розширенню мережі, то це ще додаткове навантаження з врахуванням місцевих особливостей. Але країна і бізнес там запускається не з відділення. Відділення – це те, що ви бачите у прес-релізах, у якихось красивих відео від Нової пошти. Робота починається, окрім планування, з вибору партнера. Тому, коли ми як Нова Пошта даємо обіцянку по доставці посилки або з'єднанню України з новою країною, Україна, Чехія, Румунія, то відкриючи одне відділення, ми розуміємо, що ми не покриваємо країну, то ми шукаємо там локального партнера. Це може бути, як я казав, DPD, Cargo, GLS, по логістики, але найважливіше – це партнер, митний брокер. Це той, хто буде товар розмитнювати. Ми в Україні у більшості випадків працюємо з B2C. Це коли маркетплейс в Україні відправляє посилку для споживача. І на кінці то знаходиться C, фізична особа. Знову повернуся, що C2C – то особлива історія. То зазвичай історія для поштових каналів. І вибір, власне, митного брокера нас призводив до наших помилок, коли ми довіряли спочатку, що у Литві наш брокер зможе розмитнити. А коли почалися складності, то він каже, та звичайно, то для нас перший раз. І головний висновок нас цього – знайомтесь завчасно, особливо шукайте контакти у митницях локальних. І це зараз є нашим стандартом, що без контакту локального ми не починаємо через митниць, ми не починаємо співпрацю. І проводити тести. Вже зараз, маючи цю еволюцію, 3 тести є для нас обов'язковим, щоб забезпечити швидкість і якість розмитнення. І головне, те, що найбільше цінує Нова Пошта, це наш клієнт. Та наша практика і бренд, що були сформовані десятиліттями в Україні, коли Нова Пошта – відомий бренд, коли Нова Пошта цінує клієнта і каже про швидкість виконання обіцянок, там ми прийшли на новий ринок.
І ми почали шукати наших українців, хто, мабуть, повіз за собою ці номери телефону, в додаток. Але вони почали адаптовуватися, вони брати локальні, місцеві польські номера. То ми для себе зрозуміли, що нам потрібно переглянути свій підхід для клієнта. Якщо тут ми в Україні розуміємо, що ми є брендом, якісним, відповідальним брендом, то там нам майже почалося, ми почали все з нуля. І тому пошук в телеграм-каналах локальних – це знайомство з локальним посольством, з амбасадами, з місцевими представниками влади нам, власне, дозволяло швидше залучати аудиторію. І для нас, власне, є одним зі стандартів зараз під час відкриття країни і флагманського відділення – це залучення посла. Це завчасне інформування і те, щоб наш клієнт знав, що Нова Пошта вже тут. То ви дочекались того сервісу, до якого ви звикли. І відносно локацій, то в Україні просто прийти, знайти, домовитися. А в Польщі це зазвичай, або в Німеччині, в великих містах, то великі історичні місця, і досить важко знайти і домовитися по локацію, яка тобі подобається. Наприклад, в Румунії, в Бухаресті, то там через можливість, через для сейсмо, щоб проти землетрусів мати певні протидії можливості, то в Бухаресті вони будують перші поверхи з колонами, несучі колони у дистанції по 2-2,5 метри, що нас не влаштовує з точки зору лейаута нашого уявлення про відділення. То був ще той фокус і конкурс знайти те відділення, наприклад, у Бухаресті. То кожне історичне місце, воно до нас доносило різні вимоги. І чесно, відкриваючи ці країни, запускаючи їх, для нас це був досить гарний привід перевірити, а як же працює наш конкурент. Мені згадується відкриття в Бухаресті, знову на нього посилаючись, що ми очікували кронштейн і заказали через одну з конкуруючих або слеш-партнерську компанію. І за день до відкриття ми ще не мали їх. І коли ми намагалися відтрекати те, що дуже зручно в Україні ми робимо, да, і те, що ми несемо цю діджиталізацію в Європу, ми намагалися відтрекати, а де наші кронштейни. То що ми бачили? Ми бачили зранку, вони скоро будуть, потім відкатування статусу назад, потім знову скоро будуть, і нас це призвело до того, що ми дзвонили на гарячу лінію. І коли ти розумієш це, ти розумієш, що у тебе достатньо конкурентних переваг, щоб бути швидким і надійним, тому що те, як Нова Пошта в Україні і вже в Європі дозволяє трекувати свою посилку, то це досить є крутим прикладом турботи про клієнта. Але, ви знаєте, коли ми відкриваємо і робимо фотографії під час нашої першої події, там ви бачите багато людей. Це зазвичай 15-20 людей. Але якщо чесно подивитися, то повірте, кожна країна, кожне перше відділення – це зазвичай 150 людей і більше. Це повністю запуск нового бізнесу. Це, здається, 30 окремих функціональних зон, областей, щоб їх запустити. І без проєктного керування цим процесом керувати успішно неможливо. Тому запорука успіху – це планування великою командою, проєктування і розуміння, що будь-який момент щось пойде не так. Тому лідерство особисте з точки зору реакції на проблему, воно є першочерговим. Тому що я знову до цього втретє повертаюся, що це є проблемою. І останнє, відносно планів. Наш досвід призвів до того, що коли ми починали запускати Європу, то ми опиралися на команду, на бізнес в Україні. Вже зараз, маючи 5 нових країн, окрім Молдови, це призвело до розуміння, що це повинен бути окремий бізнес. І в компанії створили окремий бізнес. Він називається «Nova Post Europe». Це окремі люди. Більша частина мігрувала з українського бізнесу туди, і вони, власне, вже зосереджені виключно на Європі. Тому, коли ви бачите Нова Пошта Польща, Чехія, це вже в структурі Нової Пошти Європ, і це для розуміння, що це для нас дуже важливо. І ми сепаруємо зараз ці бізнеси окремо, вони, звісно, в єдиній групі, але еволюційно ми дійшли до того. Скажу більше, скажу ще додатково, що результатом тієї роботи за 9 місяців було створення великої кількості стандартів. У нас, наприклад, є вже стандарт, як відкрити країну.
Тому що після першої, другої ми до кінця це не розуміли. Але вже Німеччину і Румунію ми відкривали за стандартом. Ми створили стандарт відкриття першого флагманського відділення. Тому це важливо, коли ти реагуєш, то набувати той досвід і класти у процеси. Тому що за тобою прийде хтось, хто буде повинен вміти на що спиратися. І плануючи далі свої кроки, ми бачимо досить сталу ходу з нашого боку. Ми запланували ще як мінімум 4 країни цього року ще запустити. Це ще додаткових 2 країни Балтики. Це Латвія, Естонія і це Словаччина і Угорщина. І при цьому ми не зменшуємо темп розвитку власної мережі у тих країнах, що вже працюють. Це Польща і Німеччина. І маючи C2C тільки на початку ці вживані речі, ми розуміємо, що наступний крок – це з'єднання бізнесів. Це B2B, B2C і, власне, той сервіс, до якого ми звикли в Україні – cash on delivery, тобто сплата після отримання товару. Ми плануємо також цього року запустити це і у Європі. Можна пишатися всією командою. Я знаю, що багато колег сьогодні знаходиться в залі. Я хочу сказати велике дякую, що за ці 9 місяців ми разом зробили щось неймовірне. І цим точно можна і дійсно пишатися. Дякую вам.